Нарешті в скорботної матері з'явилася спідниця. Чому так довго тривав цей проєкт? Після того, як вандали пошкодили, проводили консультації зі спеціалістами, як його краще відновити, яким саме способом, і для того, щоб зробити його антивандальним, щоб унеможливити в майбутньому повторення цього вандалізму. А чого саме було зроблено саме спідниця цієї скорботної матері? Раніше вона була зроблена з бронзи, але після того, як її викрали вандали, скульптори нам порадили зробити її з спеціальних сумішів бетону, які на зовнішнього вигляду практично не відрізняються від бронзи, але в той же момент вони є антивандальними. Цей сквер знаходиться трохи, скажімо, не в центрі, не в центрі міста, не поза увагою, десь так на околицях. Чи планується взагалі благоустрій цього скверу? Так, в подальшому департамент на наступний рік ми плануємо продовжити його відновлення, в тому числі освітлення, в залежності від фінансування, продовжити в подальшому його відновлення цього скверу.